безпеки України викрила чоловіка, котрий займався розповсюдженням комуністичної символіки. Як повідомили в управлінні, Служба безпеки України викрила мешканця Львівської області, який продавав стяг комуністичного тоталітарного режиму напередодні Дня пам'яті та примирення. Викриття проводилося оперативниками СБУ у Львівській області спільно зі слідчими Національної поліції. В результаті зіткнення мікроавтобуса та легковика травмувалася 29-річна водійка. 5 травня близько 19:45 трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі двох транспортних засобів – Kia Rio та автомобіля Peugeot Partner. Внаслідок ДТП травмовано 29-річну водійку автомобіля Peugeot, яку з травмами середнього ступеня важкості госпіталізовано до Львівської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Обставини з'ясовуються. У Львові стартувала кампанія з підвищення безпеки на дорогах «Пристібайся, не жахайся». За 4 місяці цього року у Львівській області сталося 3624 ДТП, з них із постраждалими 440 аварій. Внаслідок дорожньо-транспортних пригод 552 особи зазнали травм і 49 людей загинуло. Так, у Львові показники користування ременями безпеки ще далекі від європейських. Так, 83% опитаних заявили, що пристібаються на передньому сидінні, але лише 53% роблять це постійно. Також хочемо нагадати, що сьогодні Львів відзначає 765-ту річницю від дня заснування міста. 6 травня Львів відзначає 765-ту річницю з дня заснування. О 13:00 біля головного входу до міської ратуші відбулася оновлена церемонія почесної варти з нагоди Дня міста Львова. У церемонії взяли участь історичні реконструктори ордену паладинів, вершники, лицарі, знаменоносець Герольд та стилізовані король та королева. Під час почесної варти лицарі передали міському голові Львова Андрієві Садовому ключ від міста. Івано-франківські туристи допомогли спустити з гір тіло загиблого чоловіка. На горі Стіг, що у Рахівському районі Закарпаття, виявили тіло чоловіка. Завдяки збігу обставин у складі туристичної групи піднімався і гірський рятувальник у вільний від роботи час, який одразу ж повідомив про подію до служби порятунку Івано-Франківської області, а ті, в свою чергу, передали координати закарпатським рятувальникам. Для транспортування тіла загиблого було залучено 12 фахівців та 3 одиниці техніки.